Індонезія офіційно планує змінити свою столицю. Відтак від міста Джакарта цей статус може перейти до міста на сусідньому острові – Калімантан. Прийняти таке рішення влада мусила у зв'язку із перенаселенням столиці та з погіршенням її екологічного стану. На сьогодні у столиці Індонезії проживає 9,5 мільйонів людей. Уряд проаналізував, що через сильні затори на дорогах щороку бюджет країни втрачає близько 7 мільярдів доларів. На додачу, науковці з'ясували, що лише 4% стічної води Джакарти очищується, вся інша поступово забруднює річки та ґрунтові води. Та перенесення столиці Індонезії коштуватиме країні недешево. За загальними підрахунками, це обійдеться уряду у 32,5 мільярди доларів.